Вітає Михайла Юрійовича Волощука і любляча родина, дружина, сини із сім'ями, онуки, правнуки, а також численні друзі. Всі вони бажають імениннику, як завжди, бути попереду, успішно реалізовувати свої ідеї, бути для молодого покоління взірцем людини, яка вміє жити, працювати, творити, підтримувати інших. Дай Бог дорогому чоловікові, батькові, дідусеві і прадіду ще багато яскравих, наповнених змістом та радістю років. Міцного здоров'я, завзяття, життєвої наснаги та сили, щоб було йому, як кажуть, з роси і води. Трембітоньку заграю, заграю, загуду своїм милим рідним краєм, розмову поведу. Верховина мати моя, вся краса чудова твоя, вся краса чудова твоя. Наче вівці в полонині, наче вівці.